музика впливає на формування особистості людини та заспокоює нервову систему. Сьогодні будемо говорити про музику. І, звичайно ж, до нашої студії ми запросили Юлію Шабанову, заслужену працівницю освіти України, докторку філософських наук, професорку, директорку науково-дослідницького центру Інституту світової культури, професорку кафедри музикознавства, композиції та виконавської майстерності Дніпровської академії музики. Пані Юлія, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. І будемо говорити про музику сьогодні, так? Про зв'язок музики та філософії. Доброго дня. Дуже вдячна за запрошення і за те, що піднімаєте такі теми в наші складні часи. Тому з задоволенням підтримую. Отож, чи є зв'язок музики та філософії? І який він? Ну, на мій погляд, складно собі уявити речі, які більш споріднені, ніж філософія і музика. Чому? Тому що і музика, і філософія прагнуть до найвищого, до найабстрактнішого, найсутнісного. Але ж філософія – це все ж таки дискурсивне мислення, яке обмежено словом, поняттям, дискурсом, категорією, дефініцією, логікою. В музиці теж все це є. Але ж музика може досягати більш високих абстрактних речей, якось долати якусь обумовленість і звертатися до найвищих сенсів. І не випадково багато філософів говорили про музику як модель світобудови. Ну, ще в стародавній Греції там Піфагор залишав музику сфер і обґрунтовував це, бо космос звучить, всесвіт звучить, все живе, вібрує, і ця природа музична є у всесвіті. Ну, не можу не згадати, скажімо, Артура Шопенгауера, філософа, який в 19 столітті вперше піднімає музику, ну, до найвищої такої онтологічної категорії, яка відображає сутнісний принцип Всесвіту. І він сказав так: кому дано збагнути сутність Всесвіту, дано пізнати сутність світобудови. Тому музика дійсно відкриває саме такі речі, і вона, ну, ще можу процитувати поета, який сказав: одною любові музика підкорюється, але ж і любов – це мелодія. Тому можемо знайти в музиці всі сенси. Да, всі сенси, всі прояви. Всесвіту. Пані Юлі, як формує музика особистість і як вона розвиває людину, і як вона впливає на розумову діяльність? Ну, з давніх часів люди відводили музики значну роль в формуванні людини, в її вихованні. Але ж я би сьогодні не хотіла говорити про, ну, такі зрозумілі речі, що музика розвиває чуттєву сферу, емоційну, естетичне сприйняття Всесвіту і майже інтелектуальну діяльність. Я би хотіла говорити про те, що сьогодні музика виконує, і завжди вона виконувала цей сенс, вона збирає людину. От в цьому розпорошеному світі множини, в якому ми часто губимося, слухаючи музику, ми можемо зібрати себе і зрозуміти щось більше, ніж те, що нам дає, ну, споживчий світ. І тому музика – це перш за все відновлення цілісності. І от для людини сьогодні це дуже важливо. Ми живемо в час, коли культура вперше має таку ознаку, як невизначеність. Ми всі відчуваємо цю непередбаченість, несподіваність, і в цьому людина має жити, не загубитися в цьому. І ця культура сьогодні отримала назву метамодерну, вона фіксується приблизно в філософії культури десь з початку саме 21 століття, ми тільки починаємо розуміти, що відбувається, але ж саме музика може допомогти от в цьому хитанні між вищими цінностями, наприклад, модерна – це істина, добро, любов, краса, розум, пізнання і скепсисом постмодерну, який відбувся в 20 столітті, зневіра в ці цінності. От між цими хитаннями метамодерн сьогодні шукає сенси. І музика може їх зібрати в нової якості. Не просто хитання, а коливання заради нового симбіозу, нових сенсів, які сьогодні очікує Всесвіт. А яку ж музику слухати тоді, пані Юлія? Ну, тут не може бути якоїсь однієї рекомендації, тому що
Всі люди різні, різні досвід мають, різні запити, різну освіту. І тому ну, я би радила слухати будь-яку музику, яка вас робить краще. Але можна ж так є відповісти. Музика, яка несе цінності, так? Є звичайно. Музика, яка може зібрати людину. Да. От якраз на неї треба, мабуть, зараз звернути увагу. Тому що ми можемо слухати музику, яка буде навпаки нас розхитувати, яка є не такі. Дасть нам майже можливість. Є такі, майже є руйнівна сила звуків, це може бути. Але ж, звісно, треба шукати і прагнути до той музики, яка вас ну, робить більш шляхетним, да, більш піднесеним. Але ж не всі люди люблять сьогодні академічну музику. І це нормально. Я думаю, що кожна музика має місце. Наприклад, в Дніпровській академії музики є чудові сьогодні досвід збирання і об'єднання електронної музики, якихось перформансних речей, це, до речі, теж ознака метамодерну, імерсійних якихось вистав з музикою і з живим акустичним виконанням. Тобто це може бути зрозуміло більшості людей, це така сучасна, сучасний напрямок, який не нехтує класичною музикою, а навпаки його якось переосмислює. Тому це може бути. Хоча, звісно, звертання до Баха і Моцарта ніколи не завадить, бо Бах створив таку модель світу в своїх творах, через яка за межами часу кожній людині може надати розуміння, сенси тощо, ну і про будь-якого композитора класичного можна це говорити. А скільки та як обирати час? Як його знаходити сьогодні, цей час для слухання музики? Чи є якісь правила, які можуть вам допомогти стати цілісніше? Ну, на мою думку, музику можна слухати завжди, вона може звучати, але ж є музика, яка нас бадьорить. І я би там радила, наприклад, Бетховена слухати зранку. А є музика, яка нас заспокоює. І перед сном, ну от порадила би там, наприклад, другу частину фортепіаного концерту Моцарта 21-го або 23-го, яка якраз от так одухотворює людину, заспокоює, дозволяє їй все ж таки осмислити сьогоднішній день, ну і в наші складні часи, це дуже необхідно, музика, яка ну, є таким психотерапевтом, би я би сказала, яка гармонізує. Тобто не просто вирішує якісь проблеми, це можна вирішити окремо, точечно, там, звернувшись до фахівців з психологічної галузі, а вона просто збирає, бо саме в античності музика використовувалася як ліки. Ліки, які гармонізують людину, тому що хвороба – це вихід з цієї гармонії, це порушення цієї гармонії. Да? Коли у нас все нормально, ми не відчуваємо, там, де що в нас знаходиться. Коли виникає хвороба, то це вже сигнал, що гармонія порушена. І слухаючи музику, можна її відновити. Тобто такий ефект музики дійсно є, він вивчається науковцями. І вплив музики на психологічний стан людини, я би сказала, він ну, визначний сьогодні. А пані Юлію, чи ви на собі відчули вплив музики та як саме сталося у вашому житті, що музика таки зараз є основою? Ну, музика завжди була в моєму житті. Я дуже вдячна своїм батькам, які мене так виховували, бо завжди ми ходили в філармонію, і в концерти, і мої батьки хоч і представляли науковців в технічній сфері, але ж були дуже обізнані в музичній культурі, і тому це було природньо для мене. Ну і далі мій весь шлях склався так, що без музики я не уявляю своє життя, хоча професійно відбулася в філософії. І саме через філософію зрозуміла цю глибину, метафізичну сутність музики. І тому сьогодні, чим би я не займалася, але ж відвідування концертів нашої філармонії, або в театрах музичних нашого міста, або в Дніпровській академії музики, де дуже багато цікавих концертів можна відвідати, це для мене просто ну, звичайна подія, без якої я не можу жити. Так само, якщо я мандрую десь в закордонних там якихось відрядженнях, то обов'язково слухаю музику. Але ж сьогодні я би відзначила значущість музики українських композиторів. Для нас це дуже важливо сьогодні, для відновлення нашої ідентичності, для розуміння себе. Українська музика дуже глибока за своїми сенсами. У нас був випадок, коли своїм колегам з Інституту світової культури в Америці ми представили творчість Мирослава Скоріка, вони були захоплені і вже, ну,
пройшло років 8 з тих пір, вони все слухають Скоріка, все в захваті від цієї музики і пишуть мені, от послухали такі твори, чи відбувся такий концерт, де звучав творчість цього українського всесвітньо відомого композитора. І ще би хотіла відзначити Валентина Сільвєстрова, нашого сучасного українського композитора, який буквально декілька років тому пішов в життя, але ж яскравий такий представник метамодерну з новітніми пошуками в музиці, а з іншого боку дуже зрозумілий всім. Зрозумілий музика, яка відбувається в тиші. От там, де маємо себе послухати і відновити, оцей феномен звука і тиші якраз у Сільвєстрова чудово представлений, ну і багато ще інших цікавих нюансів. Пані Юлія, а чому, як ви вважаєте, ну так непопулярно серед загалу, серед загальної кількості людей все ж йти до тих закладів, де є музика? Чому ми втратили це? Чому у нас немає такої культури? Чому, наприклад, вихідними обов'язково йдемо і слухаємо музику? Там і все ну, інше. По-перше, я би так сказала, що це елітарна культура, і вона дійсно потребує підготовки свідомості, освіти, розуміння того, що ми слухаємо. Бо якщо сьогодні можна будь-що послухати в Ютубі, ну мало хто робить запит послухати, наприклад, першу симфонію Малера, бо про Малера ніколи не знав. Тому друга проблема – це просвітницька діяльність. Я майже не кажу про освіту, я вважаю, що освіта має бути завжди носити музичний компонент, особливо для дітей, всі мають вчитися в музичних школах, не з метою стати музикантом, а з метою відбутися повноцінною людиною. Але ж далі, от якраз можу і до вас звернутися, і до всіх, хто мене чує, що сьогодні треба, не дивлячись на складні часи, на війну, на все, що ми переживаємо, а майже саме тому, що ми все це переживаємо, відновити просвітницьку діяльність, яка відкрита для людей, для того, щоб бажання піти в концерт було свідомим. А якщо його немає, то дійсно розвивається споживча культура, масова культура, яка працює на інстинктах, а не на смислах, як академічна музика. І на цьому проще заробити гроші. На жаль, це відбувається так, але ж сьогодні ми на порозі, все ж таки, не дивлячись на всі катаклізми, які ми сьогодні переживаємо, на порозі того, щоб відкрити все ж таки духовні цінності, які мають стати практичними, які мають стати частиною нашої свідомості, кожної людини. І тому я вважаю, що людина духовна – це людина музична. Не в сенсі музичного слуху чи професії, а та, що сприймає світ за цими вищими метафізичними, сутнісними законами буття і вписує себе в ці закони. Ну, можна познайомити з моєю монографією «Філософія і музика». Вона є в відкритому доступі в інтернеті, де всі ці аспекти більш ретельно представлені. І запрошую почитати і прийти в симфонічний концерт чи в будь-який концерт академічний. Пані Юлія, ви поєднали все ж філософію з музикою, і для вас це дуже важливо, так, щоб ця музика... Книга називається «Філософія і музика. Місце зустрічі людина». Тобто людина і Всесвіт довизначають один одного. І ми маємо це відчути, бо дійсно і філософія є в музиці, і музика філософічна, а в людині все це є. Тобто має відбутися саме ця духовна зустріч сенсів і цілісного Всесвіту. Сьогодні ми переживаємо такі часи, ми про це говоримо постійно, так, тому що і вибухи, і тривоги, вони не дають нам можливість заспокоїти нервову систему, ми постійно в тривозі. Так от, як краще, як з практичної точки зору дивитись на музику, і чи зможе людина відновитися за якийсь час після таких переживань? Зможе. Просто проведіть експеримент, от включіть чудову музику будь-якого класичного композитора, і дозвольте собі 20 хвилин знаходиться в цьому просторі сенсів, який через цю музику композитор нам передає. І ви побачите, як змінюється ваш психологічний стан. Як ви заспокоюєтесь. Бо якщо ми чим більше ми зосереджуємося на тривогі, тим вона більше росте. Майже з якоюсь прогресією. А тут навпаки ми можемо просто не відмовитися від зовнішнього світу, від всіх проблем, а завдяки музиці їх свідомо вирішувати. В спокійному, усвідомленому стані.
Пані Юлія, а що краще – грати, співати, просто слухати музику? Який вид діяльності, музичної діяльності, можна для себе обрати? Який краще, на ваш погляд? Цікаве питання, знов-таки немає одного рецепту, звичайно, бо людина співає, якщо взяти історію взагалі музичної культури, в різні стани своєї, в різні стани, в різні форми своєї діяльності, праця, народження, весілля, смерть, трагедія. Завжди людина співає і вже склалася в етнічній культурі відповідні пісні. Ми співаємо, коли в нас хороший настрій. Це і чудово. Коли поганий теж. І коли поганий теж. Да? Тому це, знаєте, я б сказала так, що спів – це доторкання до духу, бо він відбувається завдяки диханню. А дихання – це, ну, згідно східних традицій, це такий зв'язок тіла і свідомості. І тому ми можемо через музику, співаючи, через наше дихання, знов-таки відновити цю гармонію і доторкнутися до духу. Як сказав Альфред Шнітке, 20 століття відомий композитор, музика дихає там, де бажає. Тому ми можемо обрати ту царину духу чи царину абсолютної свободи через цей спів і знов-таки повернутися в це життя з зібраними, усвідомленими людьми. Але ж не тільки співаємо. Граємо. Це теж закономірність Всесвіту. Світ грає. Він по законам гри збудований. Ми просто не знаємо всього плану. Весь план знає тільки автор. Ми тільки якусь п'єску виконуємо в цій грі. Але ж якщо людина відновлює цю гру через свою долю, через своє світорозуміння, через життєве спілкування, то вона доторкається теж до якихось вищих смислів. Ну, а слухати музику, це, ну, я вважаю, що це може дозволити себе будь-хто. Це необхідно, це наш супровід, це допомічник, це просто, знаєте, ну, стан необхідний для кожної людини. Тому слухаємо, звичайно, сьогодні є ці можливості. Але ж краще живе виконання. Звичайно. А пані Юлія, що ви для себе обрали? Чи обрали ви якийсь інструмент? Ну, як я музика маю перший фах музичний, мій інструмент – це фортепіано, але ж дуже люблю бандуру, наприклад. І виконання в творі в ансамблі бандуристів, які чудові створені, до речі, в Дніпровській академії музики, це просто, ну, доторкання до чогось неземного. Тим більше, що теж є спроби зробити бандуру сучасною, зрозумілою, це така популяризація нашого інструменту, тому я з задоволенням завжди слухаю бандуру. Ну, співати не дуже так, щоб ніхто не чув, а от слухати музику, її усвідомлювати, переживати сенси – це, звісно, невід'ємна частка мого життя. І останнє вже питання, мабуть, на сьогодні. Чому у людей таке різне сприйняття музики? І як виховати, справді виховати у людини те правильне розуміння музики, і акомпанементу, і просто як правильно слухати, і взагалі як відчувати музику? Ну, просвітництво. Знаєте, всі люди різні, не можуть слухати одну ту ж саму музику. Це не наше завдання, бо музика якраз містить такі різнобарвні кольори, які можуть задовольнити будь-кого. Тому кожен знаходить собі той жанр, напрямок, стиль, який йому подобається. Але ж просвітництво має бути сьогодні обов'язково. І в цьому сенсі я хочу запросити наш Інститут світової культури в Дніпровській академії музики, який якраз виконує цю функцію. Лекції, пояснення музики, не тільки музики, але ж і будь-яких культурних подій. І перша наша зустріч в цьому навчальному році якраз буде присвячена Всесвітньому дню музики, тому запрошуємо всіх, хто хоче доторкнутися, це безкоштовно, щось пізнати більше, послухати музику. І я думаю, що на будь-який смак музика може задовольнити запит людини, яка хоче стати краще. Я вам дуже дякую, пані Юлія, за таке ваше розуміння музики і як ви його вмієте передати усім глядачам. І я особисто так переконалася в тому, що музика без музики ніяк. Ніяк. Музика в нашому житті – це повинно бути обов'язково. Абсолютно з вами згодна, тому рухаємося далі, не дивлячись на всі складнощі, музика робить нас сильніше. Абсолютна правда. Юлія Шабанова сьогодні була у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.